Я Зінчук Ірина Васильівна, закінчила Тернопільський національний медичний університет і поступаю в університет імені Шупика для здобуття спеціальності ендокринолога. Саме в цьому університеті, тому що найбільш він мене зацікавив серед усіх університетів. І так як він знаходиться в місті Києві, є велика ймовірність працювати паралельно по спеціальності. Я обрала, тому що в родині маю багато випадків захворювань ендокринологічних, в мами, в бабці, в прабабці. От, тому вирішила пов'язати свою роботу з цією спеціальністю.